Нещастя. Біла церков. В містечку Білій церкві автомобіль графа Владислава Браницького набіг на екіпаж київського єпархіального місіонера священика Потєхіна, що проїздив з жінкою. Коні метнулись вбік, екіпаж вдарився об телеграфний стовп, священик і його жінка випали на брук. Священик не потерпів, а в його жінки стрясення мозку і поочок. Нещасна, мабуть, вмре.